Каталог поштівок та світлин кінця 19-го, початку 20-го століття презентували у Тернопільській міській центральній бібліотеці. Це книга краєзнавця Тараса Цикленяка. Її назва «Тернопіль, намальований світлом». У ній старовинні світлини з колекції автора, а також колекціонера Віктора Кияшка. Зараз Тарас Цикленяк воює у складі Збройних сил України, тому замість нього книгу презентував директор художньої школи імені Михайла Бойчука Сергій Музика. Такі книги, по суті, є унікальними не тому, що наклад там невеликий, а це ще раз є нагадування у тому поколінню, яке живе в місті Тернополі, про те, що Тернопіль був надзвичайно цікавим галицьким містом. Це був такий невеличкий Вавілон, де дуже більш-менш нормально жили люди, незважаючи на війни, незважаючи на різні історичні катаклізми. Тираж книжки – 500 примірників. Це 12-те видання із серії «Дитинство Тернополя». Над цією серією автор працював 15 років. Примірник книги буде у вільному доступі для читачів міської бібліотеки. Це надзвичайно цінний подарунок у сьогоднішній. Такий нелегкий для України час, тяжкий і страшний. Все-таки книга живе. Книга живе і є потреба на цю книгу. І є люди, які шанують історію. І ми, напевно, що якщо навіть дитячі бібліотеки, то ми завжди проводимо екскурсії за такими книгами до Дня міста, до Дня історії, до Дня заснування нашого міста. Ми завжди дуже раді за це і дуже тішимося і дякуємо, тому що наше покоління молоде мусить зростати на таких книгах. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.